Доброго дня, шановні наші глядачі, доброго дня, шановні наші підписники. Саме сьогодні, в п'ятницю, до нас завітав наш підписник, який вернувся з-за кордону. І вернувся він для того, щоб придбати собі ось такого помічника мотоблок Вейма. І мені дуже приємно було, що він завітав до нас в офіс, ми з ним познайомились, поспілкувались. І нагадую, саме зараз, сьогодні, для нього ось така пам'ятна буде доставка. Доставка в Харківську область, в місто Липці. Мотоблока 1100C-6. Зараз перед тим, як відправляти мотоблок, його перевірять, запустять. Все працює. Ось ваша комплектація, замовлення, активна фреза, подарунки всі. І поки хлопці будуть грузити, нагадую, від канала, від Олександра, ви ще отримаєте додатково ось таку фірмову чашку. Булаточка працює для тебе. І булаточка, як ви знаєте, завжди поруч. Ну, а надалі наш підписник надасть нам фотографію. Ми з ним знялись в офісі. Я цю фотографію під'єднаю до цього огляду. Ну, а надалі наш логістичний відділ загружає ось в наш службовий автомобіль і поїде на доставку. А ви, шановні, будете дивитись, як працює булаточка. І хто забажає, будь ласка, приїжджайте до нас в гості, і ми вас дуже приємно зустрінемось. Дивимось, як ми доставляємо техніку, там ми перевіримо, ну і надамо вам ось такий відеозвіт. Дуже дякую, що ви обираєте наш сервіс. Ну і обов'язково підписуйтесь на наш канал, коментуйте, діліться нашими оглядами в соцсетях.